Черевики Salomon X Ultra 3 Mid GTX. Мембрана GORE-TEX Performance Comfort забезпечує водонеприникні і дихаючі властивості. Високий профіль черевик служить для поліпшеної підтримки щиколотки, стійкості і захисту. Внутрішня конструкція SensiFit комфортно охоплює стопу. Вшитий внутрішній язичок гарантує точну підгонку по нозі, перешкоджає попаданню сміття всередину черевика. М'яка пружна внутрішня устілка OrthoLite служить для додаткової амортизації. Міцний гумовий протектор High Traction Control Grip служить для захисту і точності, гарантує активний комфорт і менше втоми.